urodziłem się w Wilnie i chciałbym rozmawiać po polsku. Ja urodziłem się w Wilnie w 1938 roku, niedaleko z tego miejsca, gdzie my filmujemy ten film. Moja matka też urodzona w Wilnie w 13 roku. Ojciec z Galicji pochodzenia. Mój dziadek budował ta synagoga, która jest od tego miejsca 200-300 metrów. Tam znajduje się mój dom, gdzie ja urodził się. Także my jesteśmy wszyscy z Wilna. Moja rodzina. 6 okienek. To jest było mieszkanie mojej rodziny. Ojciec i matka byli nauczycielami. Ojciec historii hebrajskiej, a matka pracowała w Hilwduk Ducharbet. Pomoc w pracy. A ja urodziłem się otamo, drugie okienko. W 1938 roku, 24 maja. Uratować się udało się tylko mnie, matce i ojcu. 17 ludzi z naszej rodziny, dziadki moje, wszystkie krewni, leżą w Panarach. Pierwszy raz ja przyjechał w Panary, jak my zwrócili się z matką w 1945 roku. Wynajmowali konia i pojechali z koniem do Panar. Ja widziałem te Panary w 1945 roku, kiedy nic tam nie było, tylko jamy i kości ludzi. I pracowała komisja Burdenko z Moskwy. В Панарах было забито 70 тысяч людей. А когда мы приехали в Вильне, то я сам слышал своими, что было вымордовано 110 тысяч. Але я не мам жадных документов. Бардзо дуже жидов вымордовали Литвини. Тен батальон Импулявичуса, полиция. Немцы теж мордовали, але Литвини сон дуже вымордовали людей. Kiedy przyszli Niemcy, można było robić wszystko i oni to robili. Niemcy nie bardzo chcieli robić takiej pracy i oni robili to rękami Litwinów, Estonców, z Latwii, Ukraińcy. Antysemityzm był bardzo wielki przed wojną i od razu znaleźli się ludzie, które Niemcy jeszcze tylko przyszli, na przykład w Kownie, w garaż Litukas, jeszcze bez żadnej komandy, nic. Oni sami inicjatywę pokazali. Trudno sobie wyobrazić, jak to ludzie, którzy wierzą w Boga, którzy byli katolikami, oni mówią, że byli katolikami, to zrobili. Ojciec, i co by nie zrobiła matka, wziąć dziecko i zabić. Proszę pana, tego nie mogę zrozumieć. Bardzo ciężko powiedzieć prawdę. Yad Vashem dał tylko 800 ludzi. To jest bardzo mało. Tych przestępców było dużo więcej. Tych morderców było ponad 4 tysięcy. Oni nie mieli strachu. To było można. Największa tragedia w moim życiu był pogrzeb tego Brazaitisa, byłego premiera, profesor, wszystko. On jest teraz heroj, był pochowany z salutem, ze wszystkim. Ja nie mogę
зрозуміти, той чоловік своєю рукою підписав декрет, щоб було зроблено ковно гетто. І він є зараз герой на Литві. Як то може бути? Я не можу зрозуміти, той чоловік, який підписав декрет о ковно гетто. Для чого? Для того, що моя жона уродилася в Ковногетті. Вона там була 90 днів. В останній день перед ліквідацією гетта винесли ворку земняків зепсутих. Литевка винесла назвисько Кшиштопавичине. Вона була акушерка, була знайома родичів жони перед війною. Я хочу сказати, у нас є один депутат Сейма. Він є жидовського походження. Назвисько його Зінгеріс. Я не маю нічого до того чоловіка, як о депутата, як о консерватора, членка партії консерваторів. Але його матка була теж в Ковногетті. І як з Америки привезли і зробили перегруп того Бразайтіса, того прем'єра, він не повів, не встав в Сейму і не повів, що ви робите? Все ж моя матка була в Ковногетті. Як ви то можете робити? Я є членком Сейма. Він того не повідав. Прошу пана. І є різні сон житті, і різні сон литвіні. Я мам дуже колегів литвінів, які розумів все, що було. Їм стидно. А є, які мовив, всі житті комуністи, і для того ми зробили то дуже справедливо. То є трагедія всіх малих народів. Вони боюються. Польська є великий край, прошу пана, 40 мільйонів, а на Литві то є тільки 3 мільйона. І, прошу пана, вони боюються, що зараз ВУ може не бути литовського, всі розмовляють по-ангельську і так далі, і так далі. І я хочу сказати, треба зрозуміти і друга сторона теж. Вони боюються і той антисемітизм, той, що люди мовлять зараз о поляках, то є реакція. Антисемітизм лежить в генах, але таких мало. Таких мало. Вихшталцеє. Не було нормального вихшталцення. Вихшталцений чоловік не може взяти з дитина і забити його. Не може, хто би не був тим дитином. Мусить бути правда. І поки не буде правди, нічого не буде. Czy pan się czuje Litwinem, Żydem, polskim Żydem? Ja się czuję polskim Żydem. To jest prawda. Jak zmarła matka, to była w 95 roku. To nie ma z kim rozmawiać po polsku. Jak nie było ludzi, to my z matką rozmawiali na jidysz. Zawsze. I w domu rozmawiali tylko na jidysz. Ale na ludziach rozmawiali po polsku. Так було, прошу пана, і ніч ти більше не зробиш. Отець жони скончив німецька гімназія в Ковні. Ми з інтелігенції, були багаті люди. Вони мали склеп порцеляну на центральній вулиці Ковна, найбільший склеп. Матка моєї жони літературу викладала Соломія Ніріс. І в одному класі там були такі маляш, великий литовський Савіцкас, Августінас Межелайтіс, такий поет.